Добрий день. За повідомленнями головнокомандувача Збройних сил України Сирського, обстановка на Східному фронті останніми днями суттєво загострилася. Це пов'язано із значною активізацією російських окупаційних військ. Сьогодні ми разом з вами розглянемо ситуацію на найбільш небезпечній ділянці фронту, а саме Бахмутський напрямок і бої за часів Яр. І розпочати я хотів би огляд ситуації на цьому відтинку фронту з повідомлень Генштабу Збройних сил України, а саме про те, що Богданівка знаходиться під контролем Збройних сил України. Міністерство оборони спростувало інформацію про захоплення росіянами села Богданівка в Бахмутському районі Донецької області. Там тривають бої. Я нагадаю, раніше аналітики Deep State заявляли про те, що російські війська повністю окупували Богданівку. Натомість, за інформацією Генштабу Збройних сил України, в Богданівці тривають інтенсивні бої. Вночі штурмові групи ворога пробилися на північну околицю населеного пункту. Богданівка наразі під контролем сил оборони. Іде бій, ворог не припиняє штурм. Тобто, шановні товариства, підсумовуючи, можемо сказати, що лінія бойових дій на цьому відтинку фронту досить динамічна. Є відповідна спроба окупантів покращити свої тактичні становища, і Збройні сили України, в свою чергу, демонструють активний характер оборони, контрнаступають. Бої за Богданівку яскраве тому свідчення. А тепер давайте разом з вами аналізувати, чому для окупантів саме Бахмутський напрямок і часів Ярськ став каменем спотикання. І відповідно напрямок, на якому зосереджені найбільш боєздатні підрозділи російських окупаційних військ. Варто говорити про те, що часів Яр, населений пункт, знаходиться на панівних висотах. Відповідно, активний характер бойових дій для росіян це значно ускладнює. Плюс, беручи до уваги тактико-технічні характеристики західного озброєння, які півтора-два рази перевищує аналогічні радянські чи то російські, які є на озброєнні окупантів. Часів Яр стоїть на роздоріжжі доріг і, відповідно, прикриває подальше просування вглиб української території до ключових промислових міст, які контролюються Збройними силами України на території Донецької області. А саме, це Костянтинівка, Слов'янськ і, відповідно, Краматорськ. Завдання окупантів – спробувати до кінця травня місяця, використовуючи так зване вікно можливостей, вийти на адміністративні кордони Донецької області. Тому не випадково основні зусилля направлені якраз на спробу прорвати найбільш ешелоновану оборону Збройних сил України і спробувати встановити контроль над ключовими населеними пунктами на території, контрольованими Збройними силами України. Окупанти використовують свою сталу тактику. До речі, коли почали масово цитувати Білд і Юліана Рибки про зміну тактики окупантів в моменті флангових охоплень позицій Збройних сил України, у мене це викликало запитання. Ну, по-перше, ця тактика була опробована ще в 2022 році під час боїв в Луганській області за місто Попасне і, відповідно, місто Сєвєродонецьк. Тоді окупанти відмовилися від глобального характеру охоплення позицій Збройних сил України, які були зосереджені в Луганській і Донецькій області, і перейшли до тактики так званих локальних котлів. Тобто вибирався окремий населений пункт і створювалися передумови для чи то захоплення безпосередньо в ході наступальних дій, чи то створення передумов для видавлення Збройних сил України із зайнятих позицій. Ця тактика примітна тим, що окупанти намагаються взяти під свій вогневий контроль шляхи постачання Збройних сил України. Тобто унеможливити проведення ротації, підвезення БК і вивезення поранених. Після ця тактика була вже окупантами застосована під час боїв за Бахмут і, відповідно, Авдіївку. Тому нічого нового фактично окупанти не привнесли. І, як бачимо, ця ситуація повторилася і під час боїв в районі Часового Яру. Спроба якраз атакувати
Богданівку-Іванівське, це якраз ті самі флангові охоплення позицій Збройних сил України. Крім того, удар в лоб. Ну, це стала практика, намагання відповідно створити передумови для захоплення панівних висот, а саме мікрорайону Канал. А тепер давайте подивимося на події з російської сторони. Проаналізуємо російські пабліки, що вони повідомляють про відповідно хід війни на Часів'ярському напрямку. Чому я постійно звертаюся до російських перших джерел? Ну, по-перше, ми маємо знати повну картину, в тому числі з урахуванням тієї інформації, яка висвітлюється в російських ЗМІ і в російських пабліках. Ну і по-друге, це дає можливість простувати інформацію корисних ідіотів на українському телебаченні чи в українському сегменті, які починають волати «все пропало». Натомість саме інформація російських пабліків дає можливість чітко зрозуміти характер поточної ситуації, відповідно знизити градус так званої зради. Ви знаєте, я втомився вже відверто спростовувати інформацію або читати повідомлення «жах», що відбувається, фронт посипався та інше. В цій передачі ми разом з вами спростуємо цю інформацію. Давайте почнемо аналізувати ситуацію. Варто зауважити, що на Часів'ярському напрямку зосереджені найбільш мотивовані і боєздатні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, що відповідно дає чітко зрозуміти, що Часів'ярському напрямку віддається ключове значення. Наразі на Часів'ярському напрямку зосереджені підрозділи 98-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил країни-окупанта. Це так звана Іванівська дивізія. Вважається однією з найбільш підготовлених і вмотивованих дивізій. Але, як і у попередньому випадку, коли ми розглядали ситуацію на Запорізькому напрямку, варто відзначити, що підрозділи повітряно-десантних військ використовують в якості штурмової піхоти. На Запорізькому напрямку це привело до того, що 76-та повітряно-десантна дивізія фактично припинила своє існування. Я так розумію, що подібна доля очікує власне 98-му повітряно-десантну дивізію. Ще один досить показовий момент. В районі Часів'яра російським угрупуванням командує заступником командувача повітряно-десантних військ Анатолій Концебой. Що нам відомо про Анатолія Концевого? Російський генерал, який народився і виріс у Білорусі, він з Гомеля. Потім навчався у Рязанському вищому повітряно-десантному училищі. Розпочинав військову кар'єру у Псковській дивізії. Служив у складі 104-го гвардійсько-парашутного десантного полку. Крім того, під час своєї військової кар'єри Концевой брав участь у всіх збройних конфліктах, як на території пострадянського простору, так і відповідно за межами Російської Федерації. Зокрема, приймав участь у бойових діях на території Чечні, Грузії, Сирії. Крім того, на пострадянському просторі він був зафіксований на території Азербайджану. Саме присутність на цій ділянці фронту Концевого говорить про те, що в Часів'ярському напрямку окупанти віддають пріоритетне значення. Крім підрозділів 98-ї повітряно-десантної дивізії, на цьому напрямку зафіксовані підрозділи 7-ї бригади добровольчого корпусу Збройних сил Російської Федерації. Вони оперують на лівому фланзі мікрорайону Канал. Варто говорити про те, що за повідомленням самої російської сторони, ці підрозділи мають досить серйозні проблеми з матеріально-технічним забезпеченням, що наочно спростовує інформацію про успішний характер бойових дій російських окупаційних військ в районі Часів'яра. Давайте цитувати першоджерела. Варто говорити про те, що добровольчий корпус, він фактично прийшов на зміну ПВК в Вагнер. І відповідно, кістяк його складали бійці ПВК, які мають досить серйозний бойовий досвід, починаючи з 22-го року, мовиться про бої на території України. Ну, крім того, вони були представлені відповідно так званих африканських відрядженнях і на території Сирії. Так от,
За повідомленнями російської сторони, дефіцит дизельного палива і бензину в підрозділах корпусу продовжується вже більше 2 місяців. І далі мова оригіналу. Дефіцит дизельного топлива і бензина в підрозділеннях корпуса продовжується продовжительне время. Командиры подразделений были вынуждены писать рапорта на имя командира добровольческого корпуса генерал-майора Дениса Барила, в которых констатировалось, что дальнейшее выполнение боевых задач не предоставляется возможным. Помимо этого, командир 1-й диверсионно-разведывательной штурмовой бригады «Волки» Роман Савин, позывной «Багдад», прямо сообщает, что отсутствие ГСМ повлечет за собой потерю позиций. Покровитель добровольческого корпуса, первый заместитель начальника главного разведуправления Владимир Алексеев продолжает настаивать на том, что проблема носит временный характер по причине бюрократических проволочек Министерства обороны. Як бачимо, повторюється ситуація з ПВК «Вагнер». Тому найближчим часом чекаємо чергових повідомлень, чи то відео на кшталт Шойгу Герасима, де боєприпаси. Це стала практика утилізації так званих добровольчих підрозділів, починаючи від ПВК і, відповідно, закінчуючи самим добровольчим корпусом. Оце яскраве підтвердження, шановне товариство, що не все гаразд російській окупаційній армії. Відповідно, всі переможні реляції російської сторони про високий морально-бойовий дух підрозділів, подальше просунення вглиб української території, як мінімум, не відповідає дійсності, як максимум, мають ознаки проведення інформаційно-психологічних операцій. Але йдемо далі. Аналізуємо ситуацію виключно очима самих російських воєнкорів. А далі російські воєнкори повідомляють про те, що не тільки великі проблеми з матеріально-технічним забезпеченням, але й відповідно Збройні Сили України контролюють практично всі локації окупаційної армії. Із-за сложності заходу можна йти пару суток. І от якщо 300-й буде, винести його оттуда проблематично. Піхота своїх по несколько суток винести не може. Много свеже підписавших контракти. Мало що знають по медицині, по тактиці движення. У них великі проблеми з цим і потери із-за цього. Общався со свежими, заехали в конце февраля. Неделя полторы полигон и потом в Бахмут. С Волгограда. Сбор был в Владикавказе, 80% волгоградцев. Тобто, товариство, можемо говорити про те, що російські пабліки, російські воєнкори, це визнають той факт, що в якості, знов-таки, штурмовиків використовуються люди, які не мають реальної підготовки. Тобто тактика банзай-штурмів, чи то так званих м'ясних штурмів, коли викидають виключно людей непідготовлених, які не розуміються не на тактичній медицині, не відповідно характеру проведення бойових дій в умовах міської забудови. Це не може не тішити. І відповідно самі росіяни визнають високий коефіцієнт втрат живій силі штурмуючих підрозділів окупаційної армії. Крім того, визнається той факт, що українська сторона, незважаючи на всі спроби росіян продавити оборону Збройних сил України, тримає під вогневим контролем локації окупаційних військ, не даючи можливість проведення ротації і вивезення поранених. Ну і давайте наостанок. А наостанок російські пабліки повідомляють про те, що несмотря на пессимизм господствующих бандеровских пабликов касательно среднесрочных перспектив города, нельзя забывать, и далее пауза, чтобы вы четко зрозуміли оцінку ситуации очима российских військових. Нельзя забывать, что Часовьяр – это серьезный укрепрайон ВСУ. Его оборона выстраивалась долго и тщательно. Тому, шановне товариство, коли будуть знову лунати зойки, все пропало, фронт посипався, ми відступаємо ледь не до Дніпра, передивіться в чергове це відео, щоб зрозуміти, що ситуація складна, але ворог оцінює
більш ніж об'єктивно можливості Збройних сил України щодо подальшого утримання населених пунктів на контрольованих ЗСУ територіях, в першу чергу часів яру. І ворог реально розуміє, яку ціну вони платять за тактичні успіхи подальшого просування вглиб українських територій. Ну і не можу наостанок не, як то кажуть, порадувати вас, підняти настрій. Це вже стала практика моїх передач. Вишенка на тортик. Виявляється, що на цьому напрямку ми отримали несподіване підкріплення. А саме, вже зайшли в Україну підрозділи французького іноземного легіону. Більше того, вони розквартировані в місті Слов'янськ Донецької області. Як бачимо, страх очі великі. Але давайте насолодимося миттю російської розгубленості. По неподтвержденной пока информации, первое подразделение французского иностранного легиона переброшено ближе к линии боевого соприкосновения в район оккупированного Славянска, ДНР. Речь идет об инженерной группе специалистов авиационной разведки 3-го пехотного полка легиона, которые прибыли в расположение вооруженных сил Украины. Как видим, мы не поодиноки в моменте противостояния российской агрессии. Французький легіон вже підставив нам своє плече. А це, шановне товариство, не може не надихати. Тому спокою і миру. І віри в Збройних сил України. Тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео реквізити надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Право справ». Ми потребуємо вашої підтримки і допомоги в інформаційній і не тільки інформаційній боротьбі з російськими спеціальними службами. Дякую за увагу. Далі будемо.